Це Філіпс Ван Блейд. Ван Блейд для бороди і щетини. Це не ще один станок із сотнею лез та гелевою подушечкою для найбритвенішої гладкості. Тому що це Філіпс Ван Блейд. Рухайся проти росту волосся і прийнятих правил. Одним лезом збривай щетину будь-якої довжини. Підрівнюй, моделюй контури та голи. Хлопці вже зацінили. Тепер твоя черга. Philips OneBlade. Стань кращою версією себе. Innovation in you. Philips.